19 січня, саме цього дня християни святкують Водохреща. Більшість криворіжців дотримуються традицій, тому сьогоднішній ранок розпочали з купання в ополонках з крижаною водою. Я желаю всім нам крепості сил, желаю всім доброго состояния духа и прежде всего глубокой веры. Вместе с Богом, вместе с друг другом можно все преодолеть и насладиться радостями днями, которые даются в тот или иной, как церковный, так и светский праздник. С праздником, братья и сестры! Традиционно в Балке Иванівській, а саме так это место называется, в народе мы все его знаем, как пляж Південного мікрорайону, відбувається свято Водохреща. Офіційних місць для водохрещенських обрядів – 4. Їх попередньо оглянули рятувальники. Зранку вони також тут разом з медиками та поліцією. Бажаючих шубовснути у крижану купелю вистачає. Прийшло, мабуть, сознання того, що я можу і я це хочу. От. Вода дуже добре освіжає, після цього чувствуєш бодрость. Неймовірне відчуття, звісно, внутрішнє. Ну, всем советую, кто готов к этому. Ощущение отличное. Сейчас заряд будет целый день. Отличный. Я вообще ежедневно обливаюсь холодной водой на протяжении уже 8 лет. И для меня этот праздник, это как бы праздник и души. И праздник, ну вообще сегодня, вот это непередаваемый праздник сегодня. Выходя из воды, тебя выносит на крыльях. Это ощущение невероятное. У центрально-міському районі містечко для бажаючих пірнути в ополонку організували на пляжі в парку імені Мершавцева. Готувалися до ритуалу великою командою. Взаємодія була дуже велика, ну, з великою кількістю організацій. Ну, по-перше, це наш фонд «Громадська ініціатива мешканців Кривбаса». Це наші МЧСники, які надали нам палатку. Це гарнізон наш криворізький. 17-та танкова бригада, окремий 78-й батальйон, батальйон матеріального забезпечення. Підприємці, як ви бачите, організували тут такий смачний куточок. Гладюк, можеш виняти. Як взагалі ваші відчуття? О, хорошо. Отакі відчуття. Супер. У криворізьких храмах тим часом свято Богоявлення відзначають урочистою службою. Особливий християнський обряд – освячення води. Это святая вода, великая гиасма, которая омывает сегодня наше тело, она должна омыть и нашу душу, наше сердце и наши помыслы. Вот почему называют ее великой агиасмой, великой святыней. С такими мыслями, с такими чувствами приступим сегодня и мы к этому духовному Иордану. Ритуал освячення води проводили у водоосвятній каплиці Спасо-Преображенського кафедрального собору. Віряни вишиковувались біля храму, аби очиститись і відчути дух великого духовного свята. Святом хрещення Господнього! І вас, владика! Будьте здорові! Вас, святом хрещення! Дар'ївського, Олексій Правицький, «Цей день».